Вода є, газу нету. Нема. Нету, газу нету. Вода є, платим за воду, звісно. Вода є. Проблеми роботи здесь никакой нету, молодежи нету, расходишься. Все в горы. Все в городе, дачники только закупляют. Я только вам купила. Купили. А так, молодежи совсем мало. А хаты пустуют. А та яка є? Чим же вона займається ввечері, якщо нема куди піти? Ну нема, сидимо, сидимо, що діла? Телевізор. Воно п'є. Та ні, сидимо вдома з шутками. Телевізор, звичайно, хазяйство таке. Все. А скільки взагалі душ тут живе? Живе чоловік 70. А скільки було? Було, до того, тут було добре, до 300 чоловік було. Повимирали, старики остались, молодежі совсем мало. А фермеры какие-то есть что-то? Да? Есть, да. Работу какую-то дают, ну нет, там, заработок? Нет, они забирали землю, ты сам не обрабляй. У нас забрали, вот мы сдали им. А дают... Ну а как люди живут? А дают ноль. Хиба из властного господарства? Ну, из властного, да. Что есть, кто с чем может. А чем кормить? Я не знаю даже, как вот тут люди живут. Я и он живу, я не знаю. И что говорить, как они дали в этом году тонну зерна? И что я тут обратно буду делать? Из чего? Только курочка спать. А вот, допустим, кажут, что сейчас выборы, агитируют там за регионы голосовать, кажут, что там дуже хорошо. Вони стабільність появилася, улучшення. От, як ви вважаєте, краще стало от при партії регіонів, чим раніше було? Як? Стабільність? Ну, мені кажеться, що ні. Я вже не знаю, що сказати. Мені кажеться, що... Ні. Так мені кажеться, що це... Це далеко до стабільності.